приехали с мамой в клинику, уже не на диагностику, а на операцию. У кого-то был такой черный глаз хороший, вот, что все прям на одной. Ось як, мушу ходити з курсетом, тому що операція пройшла, ну, скажімо так, з ускладненнями. Найцікавіші та найгарячіші публікації зірок в Інстаграмі за останні два тижні далі. Не перемикайте, буде дуже цікаво. Цього місяця в Інстаграмі ми, мабуть, вперше побачили світлини чи не всіх зіркових мам одразу. Олексій Суханов, Володимир Остапчук, Ксенія Мішина, Андре Тан, Ектор Хіменес Браво, Дзідзьо і навіть Тіна Кароль виставили рідкісні фото з мамами. Під світлинами зірки писали щемливі пости вдячності своїм мамам у Міжнародний день матері. А Джамала у цей день вперше показала обличчя свого молодшого сина Селіма і написала: «Що для мене бути мамою синів? Перш за все, я маю бути сильною і морально, і фізично». А перед цим зірка поділилася з фанатами прикрою новиною. Кліп, який вони готували з командою, не вийде. У це складно повірити, але це так. Ми знімали увесь робочий процес створення пісні «Сміюсь і плачу». Усе наше перебування на Балі. Потім зібрали це у прикольне відео, але хлопець, який все знімав і монтував, раптом зник. Захаре, надіюся, що у тебе все добре. А співачка Альона Альона цього місяця продовжувала дивувати користувачів оголеними світлинами. Копіювала фото Карді Бі, Кім Кардашян та інших зірок. А для чого так оновила свій профіль та публікує відверті світлини, розповіла нам ексклюзивно. В якийсь момент ми зрозуміли, що моя сторінка потребує якогось перезавантаження. Це така колегіальна робота, яка зараз, мені здається, ми гарно перезавантажились. У тебе досі відверті такі фотографії. Як ти зважилася взагалі робити такі фото? Мене надихають зарубіжні зірки, які, скажімо так, роблять це давніше, ніж ми. І я розумію, що в мою сторону зараз буде летіти багато хейту, і люди не звикли до цього. Але ж повинен бути хтось, хто зробить це перший, і після кого вже почнуть це робити інші, і будуть, в їхню сторону буде менше цього всього. Дивував у Інстаграмі підписників і співак позитив. Ні, не коментарями про своє нещодавнє розлучення, а новим тату на тілі. До речі, у нього їх стільки, що важко порахувати. І до них додалося ще одне. У мене є один татуїровщик, якому, тобто, саме головне не тату салон вибирати, а саме головне довіряти мастеру. Вот, поэтому у мене є один мастер, який зробив практично всі татуїровки на моєму тілі, поэтому ця ідея була довго, но не було времени. Не було времени її зробити. Поэтому вот я вже просто на обум такой в один вечір сижу, думаю: "О, є завтра свободний день. Алло, Денчик, давай делай". Також артист поділився подробицями святкування 40-річчя Потапа. Ми зібрались, Потап пригласив мене, це був чисто сімейний круг, дуже небольша тусовка, не громка тусовка, це було дуже, дуже все мило, дуже, дуже сімейно, всі найближчі друзі були. Я вважаю, що саме так і потрібно празнувати 40 років. Не на жарт налякав своїх прихильників співак Іван Наві. Він опублікував світлину з лікарні та написав зі знімального майданчика на операційний стіл: «Такого у мене ще не було. Зараз в реанімаційній палаті відходжу від операції, яку вночі зробили. Вчора на зйомках мене схопив апендицит». Ось як, мушу ходити з курсетом, тому що операція пройшла, ну, скажімо так, з ускладненнями. Я вже настільки запустив цей процес, що в мене було 4 заострення протягом року. Я насправді думав, що це підшлункове, а це апендицит. Я приїхав в лікарню, мені в той самий день говорять: через годину ми тобі будемо різати. Я в шоці, тому що я перший раз попав в лікарню, в принципі. У коментарях Івана підтримали не тільки фанати, а й зіркові колеги. Здоров'я найголовніше. На знімальному майданчику не вистачало тебе. Швидкого одужання. Написав Павло Зібров. До лікарні з мамою потрапила цього місяця танцівниця Ілона Гвоздьова. Приїхали з мамою в клініку, уже не на діагностику, а на операцію. Зірка показала в мережі, як її маму готували до операції на оці. Їй мали видалити частину сльозової оболонки ока, яка аномально росла і заважала повноцінному зорові. Якби жінка вчасно не звернулася до лікарів, наслідки могли б бути набагато серйознішими, аж до сліпоти. А у Камалії вдома сталося горе. Співачка показала відео в Інстаграмі, як її ручних корей подушила куниця. Зірка каже, що це трапилося неспросте,
бо останнім часом у їхній родині настала чорна смуга. Спочатку мама Камалії потрапила у ДТП, а потім із курми сталася прикра історія. Видимо, недавно от, було мероприятие, у кого-то був такий чорний глаз хороший. Вот, что все прям на одно. Я вернулась с концерта, у меня такое ждало ужас дома. Куница пробралась в курятник, 17 кур задушила, выпила кровь, откусила там у 4 курей головы, утащила. Вот, выпила кровь, курей не ела, но они не едят мясо, именно вампиры. Вот. И для меня это катастрофа, я уже вторые сутки не сплю. У коментарях хтось співчував зірці, а хтось капкував. До кожної курочки поставте по охоронцю. Такими були публікації на зіркових інстаграм-сторінках. Стежте за нашими ефірами, аби не пропустити найцікавіше.